Доброго дня! З вами супермаркет «Весіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Lucky Seed». На оригінальній упаковці від компанії «Lucky Seed» має бути зазначений логотип компанії, фото даного гібриду, назва. В нашому випадку це партинокарпічний багірок «Азарт», кількість насіння в упаковці. З іншої сторони зазначена партія, кількість насіння, дата пакування, схожість, сортова частота, те, що дане насіння відповідає ДСТУ, оброблено ЦІРАМом. Нижче зазначена інформація застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание! С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.